Ізмірі 20 січня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування. Серед проєктів рішень, що готують на розгляд сесії міськради, було і про подальшу інвентаризацію земель міста Сміла. Підготували черговий проєкт рішення, в який включили всі житлові квартали, які не були охоплені минулорічною інвентаризацією. І почнемо після прийняття рішення, почнемо процедуру закупівлі послуг на виконання цих робіт і продовжуємо роботи по інвентаризації. У нас фактично повністю, крім будинків біля райлікарні в тому районі, тут уже сьогодні-завтра останні ділянки будуть завантажуватись в НКС, і скоро ми побачимо уже на публічці, уже багато є, і Свердлова, Соборна 90, Мічуріна 24, Перемоги, Чорновола 4. Тут в кварталі вже появились у нас діляночки, вже 15 ділянок підгружено, 39 на підході. З київлянами вже три схеми остаточно узгодили, вони починають робити технічку. Я так думаю, що до квітня місяця у нас всі ті роботи, які ми в минулому році почали, будуть завершені, і ми затвердимо технічку. І почнемо передавати земельні ділянки в користування. 25 січня я дуже сподіваюся, що ми почуємо від податкової роз'яснення, як правильно нам нараховувати плату за землю. Взагалі це треба робити однозначно. Ми повинні інвентаризацію зробити всього міста, нанести всі земельні ділянки, нанести всі об'єкти нерухомого майна, і комерційні, і, скажімо, приватні. Зараз під час інвентаризації ми формуємо ділянки під усіма комунальними об'єктами. Бойлерні, насосні, школи, садочки. Що попадає в квартал, формуємо ділянки. Об'єктів, які знаходяться в податковій, орієнтовно 17,5 тисяч на території міста. Те, що нам дала інформація податкова інспекція. А навіть навіть за даними РЕМа, у нас порядка 30 тисяч об'єктів в місті. І житлових, і нежитлових, і комерційних, різних. От, тому у нас є таке, поле для роботи, для діяльності. Паралельно з інвентаризацією на тернах міста представники відповідних служб ведуть активну діяльність із виявлення та упорядкування самочинно встановлених індивідуальних гаражів. У зв'язку з тим, що ми плануємо упорядкувати ці самочинно встановлені гаражі на території міста, і зараз уже в ході проведення робіт з інвентаризації ми побачили, скільки їх іде. Про такі, що я не здогадувалась, і десь то у нас такі питання в очах були, що, оказується, у нас там масиви гаражні стоять. Безумовно, в кожному випадку буде це питання розглядатися окремо. Індивідуально в зонах багатоквартирної житлової забудови ми не можемо оформляти гаражі, надавати окремі ділянки, крім випадків, коли це особи з інвалідністю або пільгові категорії громадян, яким законом передбачено. В інших випадках ми будемо все ж таки намагатися розглянути питання створення гаражних кооперативів і надання виділення земельних ділянок під колективне гаражне будівництво. При цьому на підставі розробленої містобудівної документації, землевпорядної документації, щоб упорядковували ці території, тому що в деяких місцях вони стоять більш-менш рівненькими рядочками, в деяких там, де кран скинув, там так і стоїть, десь боком, десь іще якось, в общем, як попало. А в деяких містах, там, де їх категорично не може бути,
будемо вирішувати питання про демонтаж таких гаражів. Так, величезний масив без жодних документів встановлених гаражів виявили у Смілі на вулиці Ржевській. Нині міркують, як їх узаконити, аби не змушувати людей вдатися до демонтажу. По лівій стороні оці 9-поверхові будинки, які йдуть. Перший Ржевська 1, а інший, так наче за углом, Ржевська 3, із трьох секцій такий складається. На сьогоднішній день ми ж там проводимо інвентаризацію. Ось, якщо зрозумієте, оце Ржевська 1. Поїхали, ось о, Вармавська п'ятиэтажка, оце комбінат Дніпро, і от домик, який за углом Ржевська 3. Отут стоїть, ну, мабуть, штук з 50 гаражів мінімум. Значить, ми сформували тут прибудинкову територію, тут прибудинкову вже сформували. І ми пропонуємо, щоб вони створили кооператив і оформили ці гаражі. На сьогоднішній день вони абсолютно незаконно. І жодний не оформлений. Також члени комісії, розглядаючи звернення КП «Смілокомунтеплоенерго» щодо надання дозволів на розробку проєктів землеустрою, торкнулися і питання функціонування модульних котелень та подальшої долі колись найпотужнішої 25-ї котельні. Глобальне рішення поки що не прийняли про закриття котельні. У нас в рамках індустріального парку, от якщо дай Бог у нас, ми ж тоді рухаємося там, там вивільняється маса теплової енергії, там, ну, по розрахункам там 140 мільйонів кубометрів гарячої води, яку можна просто через бойлер вдувати в мережі. Можливо, 25-та котельня вона не в тому вигляді, а просто буде як транзитний там пункт. Да. Ну, все в процесі, розумієте, варіанти розвитку подій можуть бути різні. Ви ж бачите, що з дровами? Ми наче йдемо на дрова, але з дровами ситуація теж критична. Газ підтягується. Да, газ все одно це саме оптимальна така штука. Це каталог. На найближчій сесії члени комісії рекомендували встановити нульову ставку земельного податку для будівель органів ДСНС. Щоправда, вступить в дію ця норма, зауважила спеціаліст, лише з початку наступного року. Також цього дня на засіданні комісії розглянули і проголосували понад два десятки індивідуальних питань.